Нещодавно на Рівненщині від кашлю померло немовля. Здавалося б, звичайний кашлюк, а призвів до фатальних наслідків. Хлопчику був місяць, і він не був вакцинований, оскільки не досяг відповідного віку. Люди в мережі обурюються, як дитина могла бути вакцинована, якщо відповідно до національного календаря щеплень для профілактики кашлюку потрібно зробити 4 щеплення у віці 2, 4, 6 і 18 місяців. А як він міг бути вакцинований, якщо перше щеплення робиться в 2 місяці? Не був вакцинований за віком. Дитині 1 місяць. Перше щеплення проти кашлюка в 2 місяці. Що ви пишете, не вакцинований за віком? Мати не була вакцинована. Насправді, забезпечити захист дитини в перші місяці життя можна вакцинацією матері. Медики кажуть, оптимальним терміном є щеплення у період з 27 до 36 тижня вагітності. Однак не варто забувати, що дуже важливий і колективний імунітет. Протягом 11 місяців 2019 року в Україні планово вакциновано 3 дозами вакцини проти кашлюку, дифтерії та правця лише 74% дітей першого року життя. Кожна мама, нехай вона думає про природній якийсь імунітет. Ну, я не думаю, що ми всі готові для того, щоб нашу дитину запустити в цей природній відбір. Тобто кашлюк є, і він завжди був, і враховуючи те, що наше населення так несерйозно відноситься до вакцинації, якісь відмови, звісно, він є, буде і нікуди не дінеться. Додамо, що в сім'ї загиблого на Рівненщині хлопчика є ще 5 дітей, і всі вони не щеплені за відмовою батьків. Кашлюк – це інфекційне захворювання дихальних шляхів, викликане бактерією. Легко поширюється від людини до людини, здебільшого – повітряно-крапельним шляхом під час кашлю чи чхання. Дітям до року він дуже небезпечний, тому що він теж дає кашлюкові пневмонії ускладнення. Взагалі неприємне дуже захворювання, коли людина 2-3 місяці так кашляє, що аж мусить зупинитися і дубльовання, і до всього. Додамо, що дорослі рідко, але також хворіють на кашлюк. Пневмонія є відносно поширеним ускладненням від кашлюку. Рідше виникають конвульсії і ураження головного мозку. Симптоми зазвичай з'являються через 7-10 днів після інфікування. Під час перших негайно звертайтеся до лікаря.